Сукенки із поліетиленових торбинок та моделі, які перетворились на ляльок-мотанок. Львів Fashion Week цього тижня дивував та вражав одночасно. На декілька днів до столиці Галичини з'їхалися дизайнери не лише із цілої України, а й за кордону. То що вони пропонують носити наступного сезону? Дивимося разом. На львівському тижні моди уже традиційно аншлаг. Модники та модниці вишуковуються у черги, аби дізнатися, що буде у тренді наступного сезону. А у дизайнери неабияк підготувалися. Свої покази вони перетворили у цілі перформанси. Під живе звучання оркестру «Інсо Львів» подіумом крокують моделі, легкі сукенки із квітчастим принтом, стримані костюми та обов'язковий атрибут образу – хустина і приховане обличчя. Українські мотиви, такі оці маски. Що за підтекст, які заховані, очевидно, в цих образах? Ну, це була використана звичайна українська мотанка. Мені дуже подобається ця лялька, і все-таки оберіг. І жінка – це оберіг. І використала я, напевно, трошки фольклору українського, так само, як і тексти з народних пісень були принтами в деяких речах. У всякому разі, це був експеримент. Я надію, що він вдалий. «Інсо Львів» сьогодні проміняв свою сцену філармонії на модний подіум. Як воно такі от локації змінювати? Дуже, дуже круто, нам подобається. Прекрасна нагода, щоб виконати таку чудову нову, написану Іваном Небесним, сюїту, яка основана на всіх українських відомих піснях. Я просто навіть не знаю, чи колись таке було, що симфонічний оркестр приймав участь в такому показі. Та якщо попередня колекція була присвячена українським традиціям, то ось у цій акцент на екологічності. Вирішила поекспериментувати на львівському тижні моди і ще одна дизайнерка – Ольга Стеблак. Із поліетиленових пакетів, обгорток від цукерків та навіть із упаковок від кефіру. Дизайнерка зізнається, під час створення цих образів використовує найрізноманітніші підручні матеріали. Ось, наприклад, ця кофта зроблена із торбинок, і над нею Ольга працювала аж декілька місяців. Бачите, ці всі вузлики, це все зв'язувалося між собою, а потім з цього в'язалося. Все можна носити, все залежить насправді від людини, яка це буде купувати і на що вона, наскільки вона буде свобідна всередині. Не лише модні покази, а й презентації, лекції та виставки. Ось, наприклад, на цих стендах можна багато дізнатися про дослідження шведських науковців. Глядач після цієї виставки що має зрозуміти? Він має надихнутися ідеями, як можна до навколишнього середовища, до себе, до своїх речей ставитися свідомо. Триватиме львівський тиждень моди до 13 жовтня.